Уперше в історії чемпіонат Європи зі стрибків у воду пройде в Києві. Місцем проведення континентальної першості з 12 по 18 червня стане столичний палац водних видів спорту «Ліко-Арена». На змагання приїдуть найсильніші представники 23 країн. В українській збірній 12 спортсменів, серед яких призер Олімпійських ігор у Пекіні 2008 року Ілля Кваша. Організатори чемпіонату запевняють, усе пройде на найвищому рівні. Ділимо цілу програму культурною. Ми робимо цілу культурну програму для того, щоб вони могли в період між відбірковими змаганнями і фіналами ознайомитися з визначними пам'ятками нашої столиці. Досить комфортний транспорт ми відібрали, тому я думаю, що комплекс усіх цих заходів залишить особливо тепле враження.